Після спекотної погоди на Закарпаття прийшли дощі. І відразу фахівці звернулися до населення із штормовим попередженням. Але, як далі додають гідрометеорологи, у такій раптовій зміні погоди нема нічого незвичайного. Така переміна навіть скоріше на краще і тому не засвідчує ніяких катаклізмів чи інших негативних наслідків. Уже завтра днем, фактично, можна сказати, що без істотних опадів або в горах, там місцями, краткочасний дощ. Это даже хорошо, что прошел дождь. Во-первых, с чем это хорошо? Почему это хорошо? Ну, собьет такой параметр, как пожежная небезпека. Змін не відбулося, хіба що з температурою. Істотного її зниження також не слід очікувати. Адже після дощів в області стопчики термометрів знову зростуть до майже 30 градусів тепла. В наш регіон поступає тепла і суха воздушна маса з заходу і юго-заходу. Поэтому на ближайшую неделю максимальные температуры на равнине в пределах 27-29, 28-30. А минимальные, ну опять же, если брать равнину 13-15, 15-17 в отдельные дни, в горах, естественно, пониже. За попередньою інформацією обласного гідрометцентру, наступну порцію дощів слід очікувати 12, 13 та 17 вересня. І хоч допоки рано говорити про їх інтенсивність, але літня температура ще до середини вересня збережеться. І такий температурний режим буде до 20 вересня. А поки погода не нормалізувалася, водіям та пішоходам слід бути обачнішими для уникнення надзвичайних ситуацій.